В Одесі підходить до завершення історія із визначенням долі пам'ятника Катерині ІІ. Він має офіційну назву засновникам Одеси. Центральною фігурою архітектурної композиції є сама російська імператриця, що закріпачила Україну та знищила Запорізьку Січ. Проте видала указ про заснування міста, яке де-факто існувало тут і раніше, хоч і з меншою інфраструктурою. 19 вересня відбулися громадські слухання, під час яких одесити висловили свою думку щодо демонтажу пам'ятника. На обговорення зареєструвалося понад 1100 осіб, проте реально взяли участь менше половини. Варіанти розвитку подій пропонувалися різні. Демонтаж пам'ятника повністю, демонтаж лише самої Катерини, збереження композиції, але з інформаційною дошкою про злодіяння імператриці та ще низка інших, зокрема залишити все як є. Інколи висловлювання переходили далеко за межі долі самого об'єкта і стосувалося загалом питань історичної справедливості. Усі думки одеситів були зафіксовані для протоколу. Нагадаю, раніше патріотична громадськість Одеси проводила низку мітингів з вимогою прибрати пам'ятник Катерині. Також невідомі кілька разів обливали його червоною фарбою, а на сайті президента України були зареєстровані відразу дві петиції щодо ліквідації об'єкта монументального мистецтва. Обидві набрали необхідні 25 тисяч голосів. Володимир Зеленський відреагував, як того вимагає законодавство, зазначивши, що доля подібних історичних пам'яток – справа місцевої громади. Власне, ця передісторія і стала підґрунтям згаданих вище громадських слухань. Свою позицію щодо долі скандальної архітектурної композиції висловлювали депутати різних рівнів, високопосадовці та політики. Серед них варта уваги думка міністра культури Олександра Ткаченка. Щодо пам'ятника Екатерині ІІ, в мене очевидна думка. Навряд його потрібно залишати. Проте це першочергово має бути рішення одеських депутатів з відповідним зверненням до нас. Якщо воно надійде, не сумнівайтеся, ми дамо згоду. Якщо пам'ятка належить до списку місцевої культурної спадщини, то місцева влада подає до Мінкульту рішення щодо виключення її з цього списку. У такому випадку пам'ятник можуть перенести на якусь алею радянських пам'ятників чи віддати до музею. Тобто не обов'язково тращити. Неодноразово щодо перспектив існування пам'ятника висловлювався і Геннадій Труханов. Зокрема, в інтерв'ю італійським журналістам мер заявив, що категорично проти знесення пам'ятника, адже це наша історія. Щоправда, напередодні громадських слухань підкоригував свою позицію, яка у такому вигляді начебто не контрастує із тим, що сказав міністр Ткаченко. Історію слід не переписувати, а переосмислювати. Впевнений, в Одесі має бути створений єдиний парковий комплекс імперського та радянського минулого, куди має бути переміщена частина архітектурних пам'яток Одеси. При цьому наш обов'язок – допомогти майбутнім поколінням українців сформувати ставлення до сторінок минулого нашої країни. Показати, наскільки важким і багаторічним був шлях до здобуття свободи та незалежності України. Апофеозом якого стала перемога українського народу у кровопролитній війні за незалежність проти Росії. Нагадаю, пам'ятник Катерині ІІ було встановлено у 2007 році за часів мера Едуарда Гурвіца. Щодо його появи на Катеринінській площі жодних громадських слухань не відбувалося, а патріотична спільнота провела низку акцій протесту. Одна з них під будівлею облдержадміністрації на проспекті Шевченка закінчилася жорстким побиттям активістів. Організатором нападу виступив проросійський політик Ігор Марков, який 2014 року втік до країни-агресора. Зазначу, що до 20 жовтня також триватиме онлайн-опитування щодо долі пам'ятника Катерині ІІ. На підставі зібраних думок одеситів і буде винесено остаточне рішення. Костянтин Гречаник, Костянтин Ніщирєт, телеканал «Репортер».